Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Ні для кого не є секретом те, щоб добре володіти зброєю, потрібно не тільки відмінно стріляти, але й швидко перезаряджати. А для цього потрібно багато тренуватись. Звичайно, що, м'яко кажучи, неправильно проводити тренування зі справжніми набоями. І ось в цьому випадку стануть нагоді так звані фальшнабої. Фальшнабій представляє собою пристрій, який є копією звичайного набою і призначений для безпечного спуску зведених ударно-спускових механізмів вогнепальної зброї, для перевірок УСМ, а також для проведення тренувань і безпечного навчання стрільбі з набоями зі спуском УСМ і перезаряджанням зброї. В даному випадку перед вами фальшнабої української компанії «Стріла», які повністю відповідають штатним набоям 12-го калібру, але не містять в конструкції будь-яких вибухових речовин. Фальшнабій виготовлений на основі гільзи 12-го калібру і має підпружинений імітатор капсуля, який дозволяє знизити навантаження на бойок і ударник, що дозволяє збільшувати їх термін служби. Капсуль, а точніше його імітатор, виготовлений з латуні LS-59. Довжина фальшнабою 60 мм, вага дробу в ньому 26 грам. Фальшнабої від стріли дозволяють мені безпечно відпрацьовувати стрілецькі навики з моєю помповою рушницею і паучерами різних видів. Більше інформації ви знайдете на офіційному сайті, посилання на який буде під відео. А я прощаюсь з вами і продовжу тренування. Хай вам щастить, друзі!